вітаємо з України. У студії відкритого новина. І для вас працює Вікторія Вахрушина. Починаємо новий робочий тиждень. Про головне на цю годину – далі. Відбудуються міста, з'являться нові дороги, зацвітуть сади та заколосяться золоті лани. У боротьбі з ворогом наша країна вистоє і відродиться. Але ціна свободи і незалежності висока. 20 лютого в Україні – День пам'яті героїв Небесної Сотні. Вшанували їх і в Дніпрі. На алеї героїв зібралися дніпряни, аби віддати шану тим, хто першим став на захист незалежності України і віддав найцінніше – життя. Небесна Сотня – це українці, які змінили перебіг історії нашої держави під час Революції Гідності. Захищали демократію, відстоювали права та свободи. Революція Гідності засвідчила – українці не просто обрали шлях до Європи, а готові за нього боротися. Нагадаємо, трагічний список Небесної Сотні відкрився 22 січня 2014-го. Тоді на Майдані навічно застигла кров дніпрянина Сергія Нігояна. А 20 лютого стало найкривавішим днем революції. Тоді загинули 48 людей. Події Майдану – це переломний момент в сучасній історії, мабуть, нашої країни. Ми вдячні всім, хто приймав участь в цьому в Києві, всім, хто приймав участь в Дніпрі. Міліція тоді за синьо-жовті прапори зупиняла машини, била вікна в машинах, якщо в машині був синьо-жовтий прапор. Це був нонсенс. Свою свободу і незалежність ми продовжуємо виборювати 9 років після Революції Гідності. Тепер з ворогом зовнішнім. ЗСУ на передовій, а пересічні українці в тилу, всіляко підтримуючи наших захисників. У Дніпрі вихованці закладів позашкілля виготовляють обереги для військових. Маленькі дніпряни з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну малюють, пишуть листівки і роблять талісмани. Ляльки-мотанки, янгуляток, браслети. Все, аби підтримати наших захисників. У профільному департаменті міськради зазначають, ця творчість – важливий напрям програми національно-патріотичного виховання. Днями в одному з центрів позашкільної роботи пройшов майстер-клас із виготовлення оберегів. Заняття відвідала і 6-річна Ліза разом з мамою. Все робили разом, зокрема й розмальовували талісманів янгуляток. Вірять, що такі поробки оберігатимуть наших військових і допоможуть повернутися їм додому живими та неушкодженими. Я в це дуже вірю, тому що це така дуже чутлива енергія, яка також на війні робить дива. Тому це дуже важливо, щоб ми тут розуміли, яку ціну вони платять за це, і щоб ми також робимо те, що ми можемо. Дітки радіють цьому, коли виконують ці обереги, і ми, тому що ми знаємо, що це дуже потрібно. Нехай воно таке маленьке, нехай воно таке буде просте, але воно буде нести то тепло і ту подяку нашим воїнам, які захищають нас. Оці ляльки, мотанки і янголятки, які дітки передають, я це просто бачила навіть своїми очима, ну, і приймала в цьому участь, коли наші військових їх беруть і прикладають до серця. Тобто саме це є отой, мабуть, спокій, отой мир, який вони оберігають і захищають. З перших днів Великої війни в Дніпрі створили продуктовий резерв. Харчі та вода на випадок надзвичайних ситуацій закуплені та зберігаються на захищених складах в різних районах міста. Вензе, крупи, макарони, рибні та м'ясні консерви – все те, що довго зберігається та легко транспортується. Спеціальні працівники слідкують за умовами у схоронах та перевіряють терміни придатності на упаковках. Тут налажена робота, тобто ми з вами знаходимося в одному з приміщень, где есть определенный комплект продуктов. Таких помещений много, и идет очень строгий учет и анализ того, что нам нужно. Інсулін вводиться автоматично, враховуючи індивідуальні показники хворого. Дніпро придбав 54 помпи для маленьких пацієнтів з цукровим діабетом. З бюджету міста на це виділили майже 3,5 мільйона гривень. На сьогодні вже 21 недужа дитина користується інсуліновою помпою. Медики кажуть, це зовсім інша терапія і зовсім інша якість життя. Використання сучасних технологій видимо зменшує коливання рівня цукру у крові і значно полегшує життя як батьків, так і хворих дітей.
дітей. Бо маленький вік, вага та зріст заважають чітко вираховувати потрібну дозу медпрепарату. Інсулінова помпа з ювелірною точністю визначає кількість ліків та число потрібних щодня ін'єкцій. У міському департаменті охорони здоров'я зазначають, число пацієнтів з цукровим діабетом зростає у всьому світі, як серед дорослих, так і дітей. А в останні 5-7 років на планеті значно збільшилась кількість хворих дітей до 6 років. І Україна та Дніпро не виняток. Раніше в нього були за день декілька великих підняттів рівня цукру, а потім, відповідно, від великої дози, яку можна ввести з шприц-ручки, це 0,5 одиниці, для нього це велика доза, то це було різке зниження до рівня гіпоглікемії. Тому, коли ми перейшли на помпу, цих скачків у нас практично вже немає. На диспансерному обліку всього перебуває 320, 315, 318, в різні часи по-різному, дітей, хворих на цукровий діабет. Встановлювати чи не встановлювати помпу тому чи іншому дитині вирішує медичний працівник, а саме лікар-ендокринолог, який спостерігає цю дитину. Якщо брати ту кількість помп, яку ми вже закупили і плануємо встановити, то це десь 1/3 дітей, які хворіють на цукровий діабет міста, вже можуть мати ці помпи. Так і не вирішена проблема. У Дніпровському музеї спротиву Голодомору відкрилася нова виставка. Експозиція присвячена продовольчій політиці радянської влади в Україні після холодних 1932-1933 років. На виставці розповідають про тогочасні оманливі прориви у сільському господарстві та начебто подолану кризу харчування. А замість них – справжня реальність – товарний дефіцит та програна битва за врожай. На відкриття виставки завітала і наша Ніколь Савченко. Пан Едуард – частий гість у музеї. Експозиції не лише відвідує, а й допомагає створювати. Для виставки так і не вирішена проблема передав кілька тогочасних фотографій. Світлини – з архіву Інституту зернових культур, де працює чоловік. Голодні роки в Україні застала його бабуся. Пережила бабуся моя рідна, яка бачила склади забиті зерном, а люди мерли від голоду, пухли. Бабуся розказувала, як вони їли там і суслі, і які дуже багато розказувала, які рослини вони їли, ну там калачики, наприклад, там якусь траву там готували, лебіду там готували, там жарили її. Та проблема з харчуванням залишалася десятиліттями після штучних голодів. Своїми спогадами про роки тотального дефіциту ділиться пан Володимир. Потім почалося все гірше. Якщо в 78-му році, коли я йшов в армію, в магазинах ще масло було, то в 80-му році, коли я прийшов з армії, в магазинах вже масла не було. Голоди 20-го століття – злочини радянської влади проти українців, говорить пан Володимир. Пам'ять про них, як ніколи, важлива. Ті уроки жахливого Голодомору треба засвоїти для того, щоб в тій чи іншій мірі воно не повторилося. Тобто, якщо ми зараз маємо російські обстріли, так, і так, харчів у нас є, але є проблема, може виникнути проблема з водопостачанням, в зв'язку з руйнаціями, а без води неможлива ніяка їжа. Виставка «Так і не вирішена проблема» про провал харчових обіцянок радянської влади, замаскованих під небачені продовольчі досягнення, з яких тодішнє населення отримало лише недоїдання та нестачу вкрай потрібних товарів. Щоб не говорили високопосадовці кремлівські, що після Голодомору почався вихід з продовольчої кризи сільського господарства, насправді виходу цього не відбулося. І, по суті, стагнація сільського господарства і продовольча криза в Радянському Союзі, вона носила перманентний, постійний характер. І великою мірою призвела до краху Радянської імперії. Всього на виставці представлено близько 40 експонатів. Датовані світлини й документи від 30-х до 90-х років минулого століття. Виставка працюватиме з 16 лютого по 16 березня, по буднях, з 10 до 17, але відвідування за записом. Тобто потрібно подзвонити і повідомити, коли ви прийдете. Можна проводити екскурсії, також можливі екскурсії для колективів. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Прощання із зимовими морозами та зустріч весни. Від сьогодні і впродовж тижня українці святкують Масляну. Свято пройшло до нас із язичницької культури і спочатку було пов'язане з Днем весняного рівнодення. Протягом тижня було прийнято влаштовувати гуляння, спалювати опудало та зустрічати вдома гостей. Масляна символізує перехід від такої доби, темряви, доби смерті, якби зима, значить, асоціюється до весни, це свято пробуждіння. Головна його ідея, наповнення, це все ж таки приход нового року у слов'ян. Тобто можна обережно так висловити, що Масляна – це фактично забутий наш новий рік, який наступав весною. Цілий тиждень можна було святкувати, кожна родина обирала саме для себе той день, який зручно зустріти гостей, повеселитися, пожартувати, а вже неділя, вона вважалася вже більш таким підсумком цього тижня, і вже збиралися масові гуляння, накривалися столи. На цьому в мене все. Після новин дивіться прогноз погоди. Ми, українці, мужні, сміливі та непереможні. Тримаємося разом!